Вітаємо, друзі! Сьогодні ми покажемо, як легко приготувати круасани та яка начинка ідеально смакуватиме з ними. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати нас фінансово, то номер карти в описі під відео. Приготування починаємо з круасанів. Беремо дріжджове листкове тісто, ми використали 500 грамів, і з нього виходить 6 круасанів середнього розміру. Розрізаємо його на трикутники. Кожен трикутник кладемо ширшою стороною до себе. Робимо невеликий надріз посередині і починаємо закручувати до тонкого краю. Кінець трикутника трішки розтягуємо. Так формуємо всі круасани. Потім розкладаємо їх на деко, застелене папером для випікання. Накриваємо харчовою плівкою або кухонним рушником і залишаємо на 1,5-2 години при кімнатній температурі для того, щоб круасани зійшли. Коли вони збільшилися в 2-3 рази, окремо в тарілці збиваємо яйце з додаванням невеликої кількості води і змащуємо круасани. Потім посипаємо кунжутом та ставимо в духову шафу на 15-20 хвилин при температурі 200 градусів з конвекції. Коли круасани приготувалися, виймаємо їх з духовки, залишаємо трішки охолонути і починаємо їх начиняти. Розрізаємо круасани вподовж посередині, змащуємо крем-сиром, викладаємо свіжу руколу, прошуту та вялені томати, які ми власноруч зробили, і відео вже на каналі. Кличемо всіх до столу. Спробуйте приготувати за нашим рецептом і ви залишитесь задоволені. Якщо вам сподобалося відео, то підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал, якщо цього не зробили, та пишіть у коментарях свої запитання. Усім смачного!